Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі наші глядачі телепрограми «Відкрита Біблія». З вами я, пастор Олександр Одинець. І сьогодні хочу говорити про прості, але водночас дуже важливі фундаментальні речі. Скажімо, щоб потрапити до якогось приміщення, потрібно знайти двері і зайти в них. І якби ти не мріяв чи не думав, як там в тому приміщенні, чи там комфортно, який там дизайн, яке розташування там меблів, чи ще, які люди там є, як там живеться, доки ти не відкриєш двері і не зайдеш туди, ти не будеш там, ти не будеш всередині. І тому однією з цих фундаментальних речей, про яку говоритиму сьогодні, я хочу прочитати із Слова Божого, як про це сказав сам Ісус Христос. Читаю із Євангелія Святого Івана, із 3 розділу, такий текст. «Був один чоловік із фарисеїв Никодим на ім'я, начальник юдейський. І він до нього прийшов вночі та й промовив Ісусові: "Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як вчитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде". Ісус відповів і до нього сказав: по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства". Никодим йому каже: "Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері і знову родитись?" Ісус відповів: по правді кажу тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилось тіла, є тіло, що ж вродилось з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори". Ми живемо в християнській країні, і переважна більшість громадян нашої держави вважають себе християнами. Але вони ніколи не замислюються, чому, на якій підставі кожен з нас вважає себе християнином. В більшості випадків люди трактуються так, тому що це передалось у спадок, тому що батьки були християнами, від прадіда ми християни, бо ми народились у християнстві. І це добра традиція, і це справді благословенна річ. Однак цей чоловік, Никодим, був великий релігійний авторитет свого часу. І він, оскільки він справді шукав Бога, він був голодний на пізнання Божих істин, Божих секретів, Божої правди. Він дивувався тому, що прийшов якийсь пророк, якийсь неймовірний на той час чоловік, який робив такі несамовиті чуда. Він зціляв хворих, він воскрешав мертвих. І він прийшов таємно, аби не осудили його одновірці, щоб довідатись з перших вуст, хто ж це Ісус, хто він. І він робить йому комплімент, зустрічається з ним уночі, десь там на даху, вгорі, і питає в Ісуса: "Хто ти?" І Ісус, бачачи серце кожної людини, одразу каже йому саме те найпотрібніше, що потрібно цьому чоловікові. Ви знаєте, ви дивитесь сьогодні програму «Відкрита Біблія». Ми відкриваємо Слово Боже, і ми несемо для вас ті цінні речі, ті найпотрібніші речі, без яких ніяк не жити людині благодатним, благословенним Божим життям на цій землі, в цьому світі. І ось сьогодні одна із найважливіших речей. Перша річ, як двері в кімнату, без якої ніяк. Ісус каже про це цьому чоловікові: ти можеш багато знати, ти можеш мати великі пізнання релігії, традицій, законів, правил, церковних установ, ще чогось. Однак потрібно тобі народитися згори. Це незрозуміло людині, такий, як він. Він каже: я старий чоловік, солідний, з бородою, можливо, з авторитетом. Я знову, як я потраплю в свою маму і народжусь? Однак Ісус каже: той, хто не народився згори, не може втрапити до Царства Божого. Категорично, безапеляційно, не може втрапити до Царства Божого. І потім цей чоловік, звичайно, роздумував, що це і як. Що таке народження згори? Чи пережив ти, любий глядачу, народження згори? Коли це було? Чи зафіксовано це в твоїй пам'яті? Як це було? Що переживала ти, чи переживав ти, любий брате чи сестро? Вочевидь, такого не було. Такого факту в твоїй біографії немає.
Тому чи не лунають ці слова Ісуса, як до того Никодима, сьогодні до тебе? Той, хто не народився згори, не може потрапити в Царство Боже. Як це зробити, спитаєш ти? Як це проходить? Як це трапляється? Що потрібно? Що потрібно починати? Де ключ? Яка процедура цього всього? Все дуже просто. Ісус зробив це доступним для всіх. Для наймудріших і для найпростіших. Народження згори стається от яким чином. Все дуже просто і доступно. Людина має визнати, що вона є грішною людиною, що вона в очах Божих є геть недостатньою, щоб догодити Богові. І справді всі ми такі. Хтось був такий, хтось і далі є такий. І коли ти визнав це, ти повинен зрозуміти, що Ісус є Спасителем твоїм, що Він є той, який прийшов для тебе на цю землю, щоб заплатити за твої гріхи, щоб ти отримав прощення і оправдання в Божих очах. Коли ти визнаєш це, тоді ти маєш помолитися молитвою грішника і визнати свої гріхи і прийняти Ісуса в своє серце. Тоді небо приходить у великий рух. Бог чує це, Бог бачить таке серце, Бог чує волання духа і душі, і серця людини. І Він посилає своїх ангелів, і Він посилає свого Духа Святого. І відбувається ця чудова, чудесна, прекрасна, неповторна, нематеріальна, неземна дія, коли людина народжується знову. Дух людини народжується знову. Ще першим людям на землі Бог сказав: смертю помрете. Всі кажуть, вони ж залишились жити. Так, тіло їхнє, емоції, душа їхня залишилась жити. Але дух їхній був приспаний, умертвлений гріхом і сатаною. І для того, щоб воскресити його сьогодні, потрібно впустити в себе Дух Святий, Дух Божий. Тому я хочу помолитись з тобою сьогодні, щоб це трапилось сьогодні і почався новий відлік твого життя. Почалось нове життя разом з Богом, щоб ти воскрес духом, не тільки жив тілом, проблемами, якимись переживаннями, емоціями, душею, але і духом твоїм. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, я молюсь зараз за кожного глядача, якого торкнулось це Слово Боже. Я молюсь, Господи, разом із ним, щоб ти почув і щоб відбулось це чудесне народження згори для кожного. Молись зі мною. Господи Боже мій, я визнаю себе грішною людиною. Я каюсь в своїх гріхах. Прости мені. Справді мені дуже шкода, що пройшло стільки років, стільки днів без Тебе, Господи. Але я знаю, що Ти, Ісусе, є моїм Спасителем. Що Ти колись прийшов дуже давно, 2000 років, і Ти мав на увазі мене, і для мене також. Прости мені мої гріхи. Я визнаю тебе своїм Господом Богом. Визнаю тебе своїм Спасителем і Відкупителем. Війди в моє серце, живи в ньому. Наповни мене Святим Духом, Господи. Я просто зараз прошу, щоб Твій Святий Дух воскресив мій дух. І щоб я був живий для Тебе. Хай просто зараз відбудеться моє нове народження з неба, згори. Дякую тобі, Господи, що ти даєш це в подарунок мені просто зараз. І славлю тебе в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Дорогі наші глядачі, брати і сестри, пані і панове, всі, хто чують мене сьогодні, хочу попросити у вас допомоги в будівництві цього храму. І це буде не тільки культова споруда чи приміщення для церкви «Царство Боже», де будуть збиратись лише в неділю люди, щоб славити Господа. Хоча